14 квітня, війна в Україні, поновлюємо парк. Типа не буде, ну, сухнути трендою, знаєш. Ага. Як сюди кличе? Садовий вар. Угу. Садовий вар, ну то цілитель. То куповано всі сам робиш? Та купує. Ага. Ну, готові є різні, прощі, дешевші, дорожі. Ось тобі знову до мною. Ото ну, все замачує, щоб воно типа ту не сохло, жуки не лізли, хвороби. Ай. Так, низом, типа мого не будемо садити, а просто. Вітька шукає. Ми садили, то взагалі не скоро. А там грунт будуть. А де його садили? Як не мусить? То все історія, ти кажеш, не мусить.